Не втихають важкі бої майже по всій лінії зіткнення в районі міст Бахмут-Солидар. Російські окупанти продовжують атакувати українські позиції практично в лоб, не рахуючись із втратами. Солидар. Українська армія, на жаль, змушена була відійти практично з усього міста, за винятком території в районі станції Сіль. Південніше Солидару ворог захопив населений пункт Підгородне та всіма силами намагається пробитись до Красної Гори та Поросковіївки, що дасть змогу перерізати трасу Бахмут-Сіверськ. Але є один нюанс – Збройні сили України, які відбили атаку ворога на цій ділянці. В разі, якщо ворог не підтягне резерви, атакувати далі фактично не буде ким. В місті Бахмут бруднодубі намагаються просуватись вздовж вулиць Патріса Лумумби та Максименка. Успіху не мають. З'являється інформація, що ЗСУ вдалося відтіснити противника із населених пунктів Іванград та Опитне. Чекаємо на підтвердження. І, мабуть, найважча ситуація на всьому Донецькому напрямку в районах населених пунктів Кліщівка та Андріївка, де російські окупанти намагаються пробити оборону ЗСУ та вийти на оперативний простір в районі траси Бахмут-Константинівка. Українські воїни героїчно тримають оборону. Все буде Україна! Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.